рабочие условия. Да, в принципе, не надо даже комментировать. У нас одна стиральная машинка на 3 этажа. Здесь, ну, грубо говоря, 70 человек. Ну, 70 семей. Ну, все этажи заняты. Одна стиралка, которая еле-еле вообще дышит. Холодильники, в принципе, есть, электропечки работают, и сразу же, да, сейчас, да, со вчерашнего дня не работают 2 бойлера. Покупаться мы, как бы, особо не можем. Работали, с кухни берем. А вы можете показать нам це все, те, що говорите? Да. Ага, оце все, ну, да? Там дальше тоже выключатель, есть тоже там сторона включается. Это сделали, была жилая комната, мы сделали как для детей игровую сейчас. Ну, вам игрушек хватает, тут все нормально, да? Ну, игрушки нам вчера еще привезли. С Миргорода нам вчера игрушек привезли. Мы не жалуемся, в принципе, от войны нам скрыться есть. Потому что, ну... То, что есть, то, что есть, да? Просто. Мы не жалуемся, мы к этому привыкли, я уже мне нормально, меня устраивает, ребенку здесь моему нравится, здесь деток много, он здесь играется, ему здесь очень замечательно, и все ему нравится. Игрушек ему много, ему всего много, все как бы нормально. Из Харьковской области. Ну, прописка у меня донецкая. Это расписание? Это график уборки. Держава нам дала первый притулок, то есть дала, де жити, з ранньої весни ми тут живемо, тепло було. Ви сам звідки, скажіть, будь ласка? Я з-під Ізюма, Боровая, Боровська. Гуманітарку непогано дають. Ну, як кажуть, з голоду не здохнуть, ми ж то розуміємо, що... То есть, від війни ви тут да, просто... Ми ж розуміємо, що нашій державі нужні гроші, нужні тут. І ми особо лишнього і не требуємо від неї. Якщо тут, готуємося до зими. То от, якщо нужна наша буде допомога переселенців, ті, що живуть тут, і я колись робив 20, я вже на пенсії, проробив 20 років. А можете показати просто, як? І пройду, і покажу, і можу і поробитися, якщо треба буде це для того. Ну, ми сьогодні дуже, як би сказати, не знаю, чи ви, може, чули, чи не чули, якщо ви ведете свій канал, то ви повинні будете знати, що наші Збройні Сили України підійшли до Борової. Мать, ви цього маєте, чи знаєте? Знаю, звісно, я дуже слідкую за цим. А я саме з Борової, підійшли до Борової, ми зараз дуже, дуже, я не знаю. Для вас важливо, я зрозумів. Мене слов немає, ми ніколи не думали, що це так буде, воно так швидко, і це так і тут. А на сьогоднішній день, зараз дивимося по інтернету, дзвонять з усіх тих, із Куп'янська дзвонять, із Слав'яногорська дзвонять, тому що Боровая, це рядом, де... Славяногорськ, Куп'янськ, тут Краматорськ. Так що ми зараз, я не знаю, в мене на слов немає за наші Збройні Сили. Це ви живете тут, так? Так, це я тут живу. Ну, тут і паласи, тут одіяла у нас є. Ну, що самі привезли, що дали? Так, та багато ми самі попривозили, багато люди дали, я б сказав, тут і... Ну, скажіть, ну не холодно, чи поки що нормально? Ну, поки що нормально, я тут був уже десь в маю місяці, ну, люди казали ті, що приїхали саме того весни, що непогано було, не холодно. І... Це давали люди. Це люди дали, так? Дали, це люди. Це приїжджали, ось і вчора були у нас тут з Миргорода, городський голова був, дивився все тут. Тут, ну, це давали люди, іменно стиральну машину. Миргородський голова вчора був, він, скажіть, будь ласка, він сказав, якусь допомогу надасть особисто, чи можливо за допомогою? Ну, все нотірували, все, так, все записували, все написували, якби тут. Ну, багато, ми багато чого, це сам, нас, багато це... чого сам робили. Туалет. Пісальний узел, і тут, так, все ми тут скидаємося, збираємося, беремо якісь ті моющі средства, кожен день ми саме миємо, ну, ми не требуємо, щоб нам хтось мив, щоб у нас руки. Скажімо, так, ви не переживаєте за те, що чогось немає, і не жалуєтесь того, що те, що є, то добре те, що воно є, правда? Ну, наша держава воює. Так, да. І зараз щось дуже багато лишніх отримувати, повіть, ми теж живемо. Ну, так, так, так. Вибачте, ми хотіли познімати трошки, як ви живете, можна, так? Ага. Дождь. Ну,
Як кажуть, не гостиниця, але те, що є, це нам добре. Нам подобається. Вам подобається. А скажіть, будь ласка, ви звідки? Малинівка, Чугуївський район, Харківська область. Сипеться на голову, не лється на голову. Ми приїхали в квітні місяці, було тут тепло, топили. Так що дякуємо цим людям, що нас прийняли. Дуже дякую вам, тримайтеся, щоб все було добре. З весни, ранньої весни було тепло. Було тепло. Да. Ну, як буде у зиму, буде йти пізню осінь. Ну, будемо надіятися на ЗСУ в першу чергу, що ви повернетеся додому раніше. Це тому що ми усі тут настроєні їхати додому. Я зрозумів. І держави... Ми ж розуміємо, я не то, що ви не подумаєте, що я там десь, ну, державою на шиї сидіти теж. Ми хочемо додому, ми хочемо робити, ми хочемо щось творити. У нас туалет ужасний. Ночью ребенок йде в туалет, йому на голову капає все. Це другий поверх, третій? На первому, ну, на втором, да, на первом, и на третьем. Да? Я на втором сейчас. Тут на другом, да? И на втором, и на третьем. С третьего на второй капает, со второго на первый капает. Можете зайти посмотреть. Ну, давайте це подивимось. Просто угу. Капає сверху. Включите свет. Ну, можна піднятися наверх. Угу. Я тут, да. Я тут якийсь там керівник. Ну, про цю ту ситуацію знаю. Да, прогнила труба. Ну, зараз питаються допомогти. Пластику, да, поставили? Були, була і комендантша. Ну, будуть ставити, чи не будуть, неізвісно, але зараз, в дане время, ну, і діти бігають, і, ну, да, і зрослі, і старіки, да. І всі ходять. Ну, залежить ще багато від чого. Те, що капає, це не страшно. Може, і не вистачає, ну, городських власті, іменно заводського, ми тут не бачимо. Тобто це... не появляються? Так. Да. Це були голова Мирограда. Вчора були там депутати городського голови заводського. Я тут за 2 місяці, вже третій, я не бачу. Я жив в Вінницькій області, і повірте, там люди допомагали, ну дуже, ну я не знаю. Дуже там несуть, йдуть. Це не я кажу для того, що я там голодний, чи чогось мені не хватає. Ну я просто кажу отношення. Ви відчували ту підтримку, так, яка там була? Тут люди, ну люди, ладно. Я за городську голову, я його не бачу. Було питання в Солов'ї, перві місяць, 2-3 кормили утром, в обіді, вечором, все тут, а там, кажуть, появлявся, все прекратилося, всього немає. Гуманітарка у нас, я піддержую державу, да, вона старається, але тут, кажуть, по сравнению з тим, що на сьогоднішній день вже набагато стало менше. В цьому гуртожитку я останній раз був 40 років тому. Ні, я трошки брешу, мабуть, 45. Ну, тут... Ми бачимо от такі речі, мабуть, це ті речі, які нам по громада позносила. Бойлер, увага, прохання витерти підлогу після себе у душі. Працює, не працює, ну, щось стоїть. Щось ефективно шуміло, ну так же ефективно і перестало. Це третій поверх цього гуртожитка, де живуть переселенці у місті Заводському. Ми можемо подивитися, як ви живете? А, дякую. Це ви тут живете? Більше місяця. Ви тут більше місяця живете? Ага. А звідки ви? Я із Славянська, з Світогорська. Мені хорошо. Мені так повезло. Може, не на спеціально Світлана діла. Евгеньевна старается. Ну, спокойно, я, во всяком случае, вылезу. Мне уже лучше намного. Понятно, спасибо вам, мы пошли дальше, поднимемся. Помога хорошая. Помога хорошая, да? Mm-hmm. Да, ну, в принципе, можно выживать. А там уж... Что есть, то есть. Да, вернуться домой хочется. Больше всего домой, в свой дом. Ну, я даже не знаю, сейчас у меня выражение сложилось, ого, какие нехорошие. Це тут теж, тут, мабуть, бельєво. Ми просто зайдемо, подивимося, що тут відбувається. Ну.
місцевий житель. Я знаю, що це приміщення стоїть уже, мабуть, років 40 без ніякого ремонту і без ніякого... Дякую вам, успіху! Добрий день, скажіть, так, хто ви з ким узгоджені ці сьомки? Ні з ким не узгоджені. Виходимо з території. Виходимо, так, да, добре. Пожалуйста. Хорошо. А ви хто? Виходимо з території. Ну, просто... А я огородник Світлана Євгенівна. Хорошо. Всі питання, будь ласка, через мене або через добре. Міські органи влади. Остановіться! Це ж було вже. Шановні мешканці, нас вчора... відвідали голова райдержадміністрації. Ті питання болючі, які у нас нагально стоять, це саме найболючіше, це проводка. Чи як, ну, наша електрозабезпечена. Гуртожиток навчальний. Після пожару в Одесі всі гуртожитки навчальні, була заборона робити розетки по кімнатах. В нас усе було зроблено під учнів. Але на сьогоднішній день виникають питання такі, що дітям треба вчитися дистанційно. Людям треба десь заряджати телефони. І розетки необхідні. Крім того, в нас 2 кіловата, по-моєму, потужність нашої мережі. В училищі, в цьому гуртожитку. Це дуже мало. Дуже це мало. Вкрай мало. Нам треба по 2 холодильника на етаж, по 2 двохкомфорні електричні плитки на поверх. Нам треба, у нас працює 2 бойлери. Сьогодні вони вибили. Оце вже вони, сьогодні я день не можу до електриків зв'язатися. Вони працюють на виїзді. В них нема зв'язку, бо вони в вирішальному, ще десь роблять укриття. І люди, практично в нас бойлери все готове, ми не можемо їх сьогодні включити, я не знаю, я просто не електрик, я не знаю, що нажати. Світлана Євгенівна, у нас трошки з вами починалося не дуже добре спілкування, але я бачу, що це тільки того, що дійсно ситуація не дуже добра. Скажіть, будь ласка, хто може допомогти, хто міг би допомогти, на ваш погляд? Ми звертаємося скрізь. Нам допомагають різні благодійні фонди. Люди в біді, в першу чергу, забезпечили постіль, одіяла і подушки. В повній мірі всіх мешканців, які у нас проживають, я всім видала. Дякую, велике спасибі нашим мешканцям. Вони принесли в перші дні, забезпечили нас і матрасами, і постілью. Ми навіть могли поділитися, на фронт ми відправили. І потім нам дали ще нову постіль, у нас тепер по 2 комплекти один стирають. У нас нагальне питання по машинці стиральній. У нас одна машинка стиральна, яку приніс наш сторож, стара, вона скоро розсипеться. Там сам не... свою власну віддав. Свою власну через дорогу, Малькос Олександр Іванович. Ми вчора звертали на всі ці питання увагу голові райдержадміністрації, озвучили всі ці питання і по забезпеченню електрообладнанням, і по забезпеченню, в першу чергу, сприяти вирішенню питання із обленерго, Полтава обленерго, по реконструкції електромережі. Вона у нас її потужність не відповідає вимогам. Не це час. На той час, коли це будувалося, це було нормально. Це було нормально. Навіть коли жили діти, це було нормально. Тоді ми готували централізовано в їдальні. На одній промисловій плиті нам вистачало цього. А тепер кожен вимушений готувати самостійно. Кожна родина готує собі їсти самостійно. І цієї потужності не вистачає. Дуже часто в оцей час пік, отакий утрішній час, вибивають у нас... Не можна нічого зробити. Вибивають у нас... пробки і виключається електроживлення по всьому гуртожитку. Нам допоможуть, оце ж опять ж благодійна організація «Люди в біді». Ми війшли в їхню програму, вони нам пообіцяли замінити вікна і дати допомогу, дадуть всі труби для того, щоб замінити іще поручні. Можливо, ви бачили в нас тут. Побачили все, що можна. Світлана Євгенівна, питаннячко, хто із владних структур, я не знаю, Миргородська влада, Завицька. Курірує Добруля Сергій Васильович. Він у нас буває на тижні, пробігає, ми з ним спілкуємося щоденно.
А буває, ну і по два, і по три рази на день він буває. Він нас курірує от міської влади. Значить, ми зараз закрите училище. Ми нас закрили згідно наказу міністерства. Ми припинені і приєднаний наш цілісний майновий комплекс до державного навчального закладу Гадяцьке вище аграрне училище. І тепер весь наш комплекс приєднаний до Гадяча. Директор Олександр Миколайович Мигаль. Вони, ну що вони в змозі, вони далеко, я скажу, вони далеко. Вони, як ми свої кроваті відправили на фронт, вони дали нам кроваті із Пеприцького училища прислали. Вони прислали нам матраси, те, що нам було на той час необхідно, бо в нас геологи виїхали, в нас не було навіть своїх кроватей, у нас 6 кроватей було. Всі ми потікали від тіля, бо ми не хочемо бути жити під окупованою територією. Ми тікали, я тікала, звиняюся, без трусів, в тапочках комнатних. Тікала на Краматорськ, Краматорська на Дніпру, з Дніпра на Западну Україну на Вінницю. Везде, в Дніпрі мені люди допомагали, на Вінниці мені люди допомагали. В Вінниці області, в Журавлівці ми прожили 2 місяці. Спасіба людям, люди допомогли. Далі я захотіла перебратися поближче додому, до хати. Ось рядом Харківська область, сюди переїхати. Да. Сама, взагалі, я росіянка. Ну, я... Ви добре говорите українською мовою. Училася. Спеціально вчилася розмовляти на українській мові. На Вінниччині мені помогли. Сюди приїхала, позвонила до Єліни Світлани Євгенівни. Я вибачаюся, звісно. Жінка великої душі. Вона нас прийняла. Посилила на третій етаж. У мене хворі ноги. Я її попросила, пожалуйста, мене переселіть на перший етаж, бо я не дойду. І в мене, як сказати, колострофобія, як воно називається, я боюся цього пространства спускатися вниз. Вона знайшла мені кімнату. Я там живу. Тьфу-тьфу. Да, важко було. Кажуть, тут в нас погані условия. Вчора приїжджали, казали нас розселити. У нас ніхто, ні одна душа не захоче десь розселятися, десь виїжджати. У нас полтавчани носять з Заводського, нам носять жителі і огірки, і помідори, і картоплю. Нас усім забезпечують. Насчет жителів і коменданта, нас немає ніяких... Вона чи може нам всім допомагати? Просто скажіть, що найдужче вам хочеться? Що нам дужче хочеться? Нам хочеться, звісно, перемоги. Сьогодні у мого чоловіка день народження, і сьогодні взяли... Освободили, війшли у моє Боровую, селище міського типу, так що я така рада. Ми вже чули цю подію, нам дуже приємно. Це тут. Нам... Вкрай необхідно. У нас машинка стиральна єлі дише. Нам потрібна на даний момент стиральна машинка. Оце ми і звертаємось. Шановні жителі Заводського, шановні жителі Лохвицького району колишнього, якщо є можливість допомогти, допоможіть, будь ласка, пройдіть нам і допоможіть. Що вам необхідно? Стиральна машинка. Стиральна машинка. Жителі, дорожки. У нас дітки маленькі, є новорождені по 2 місяці, є діти з особливими потребностями, вон дівчинка ходить, їй теж треба на підлогу. Є дітки 3 рочки, їм теж треба на підлогу. Ну, електрика в нас немає, бо в нас вибувають ці... Розетки, виключателі? Да, нас, да, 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 нас, нам, бойлер там виключається. Ну, в общем, у нас все нормально. У нас отакі мелочі, які нам потрібні. І ще б ми хотіли насчет гуманітарки. Хімія практично сюди для гігієна немає порошка. Ну як? Одні люди получають, ну, наприклад, це я. Пенсії в мене немає, таких людей багато, як я. Пенсії немає, живемо тільки на ці 2000 допомоги. Більш нам ні на що жити. І так як купити порошок, чи шампунь, чи стиральну, то для нас це, звісно, проблема. Шановні друзі, кожен з нас може стати на цьому місці, на місці цих людей. Тому, будь ласка, не будьте байдужими, просто прийдіть і допоможіть, чим зможете. Ще, можливо, якісь побажання? Побажання, спасіба жителям Заводського, що нам підтримують. І де тільки не обращаємося, і вони всім нам допомагають. Дякую вам, тримайтеся. Тримайтеся. До побачення, гарного дня вам.